У Тернополі відзначили День Європи. Працівники обласної військової адміністрації та обласної ради розгорнули прапори України та Євросоюзу. Це зробили на сходах будівлі ОВА під гімн України та гімн Європейського Союзу. Я є працівником департаменту культури і туризму, але такий час, що я мушу свій обов'язок віддати батьківщині, також є волонтер. Є таке дійство, і ми всі повинні долучатися. Багато людей навіть не знає про нього, а ми мусимо показати, що ми є частиною Європи і мусимо бути, хоч і в нас війна йде, але мусимо бути, Європа мусить бути з нами, і ми мусимо бути з Європою. У Тернополі таку акцію проводять вдруге, розповіла начальниця відділу міжнародного економічного співробітництва та інвестиційних проєктів обласної військової адміністрації Наталія Зарицька. За її словами, грошей з бюджету на неї не виділяли. Тернопільська область активно співпрацює з країнами Європейського Союзу. У нас є підписані угоди з Республікою Польща воєводствами, з Румунією, Ботошанським повітом, також з Федеративною Республікою Німеччиною розвиваються стосунки та іншими країнами. Тернопільська область входить в програму транскордонного співробітництва Україна-Польща «Інтерег Next». Зараз розпочався фінансовий період 2021-2027 років. Наші громади області, обласна військова адміністрація активно приймаємо участь у цій програмі. На сьогоднішній день вже залучено, є такі великі позитиви, 8,4 мільйона євро в рамках цієї програми. Є проекти до реалізації, вони будуть реалізовані протягом 2024-2025 року. День Європи в Україні, як і в Євросоюзі, відзначають 9 травня. Такий указ минулого року підписав президент України Володимир Зеленський. Діана Качуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.